Я кажу, вибачте, місце звернувся молодий чоловік, прізвище я назвати не можу, тому що він побоюється переслідування з боку керівництва льотного коледжу. Він повідомив, що в льотному коледжу класні керівники дали команду учням писати, студентам писати заяву на відкріплення на виборах для участі в фестивалі, який відбудеться саме в день виборів в місті Києві, в якості відкупної адреси було вказано. Вчора повинен був відбутися. Відбутися саме день виборів в місті Києві. Угу. І голосувати ви не записали, тому що просять? 250 студентів будуть голосувати в приміщенні гуртожитку МАУ в Києві. Все б нічого, але студентів вилучили посвідчення від КПНІ. Угу. Забрали тут. Хто саме? Адміністрація чи хто? Адміністрація. Вони розписались в журналі за отримання, їх зібрали всіх в актовій залі на четвертій парі. Приїхали туди представники відділу органу ведення державного реєстру Крюківського та Автозаводського району, керівник Крюківського органу ведення державного реєстру відділу. Сказав, що він там був, чи направляв своїх представників. Я, інформацію підтвердив. Підтвердив. І роздали відкрипні талони. Так, пані Мартиненко за телефоном не підтвердила і відмовилась зразу надавати інформацію органам внутрішніх справ. Ну, це наводить на певні роздуми. Але видано відкрипні посвідчення. До п'ятниці діяла постанова 57 Центральної виборчої комісії, яка приділала порядок отримання цих відкликних посвідчень. Порядок по тій постанові порушений не був, якби не примусове написання заяв і не вилучення. Але четвер з'являється нова постанова, яка в п'ятницю ще не надійшла. Вона надійшла п'ятницю ввечері. Так, 893 постанова, яка заборонила видавати відкритні посвідчення будь-кому. Вона відкритні посвідчення не могла перевіряти, щоб видати відкритні посвідчення, потрібно було перевірити довідку лікаря або відомості про постійне проживання за тією адресою, де бажає голосувати. Більше ніяких... Тобто, якщо це саме здоров'я може бути? Або, якщо людина фізично присутня саме там, прописана, зареєстрована десь за іншою адресою, але фізично... Наприклад, працює. Або навчається і проживає десь... знімає квартиру без реєстрації. Таке теж можливо. Реєстрація у нас на території України не обов'язкова. І понеділок, я в п'ятницю написав заяву в органи внутрішніх справ, мене прийняли, заява зареєстрована. Я вважаю, що порушено виборче право саме на етапі, коли вилучили посвідчення у студентів. Поки... Теоретично не можуть скористатися для фальсифікації виборів. Це мене не стосується. Угу. Що відбулося? У громадянина України, який має право голосувати за своїм паспортом, відібрали виборче право, тому що він вже отримав відповідне посвідчення, і для того, щоб він проголосував, йому потрібно відповідне посвідчення, яке він відсутнє. Паспорта вже у нього мало. У нього забрали його виборчий голос. Тобто на сьогодні ці діти не зможуть проголосувати ні в цьому часі? Саме так. Але я вважаю, що коли почали розборки
органи внутрішніх справ, можливо, ці відкривні посвідчення вже надали студентам. Але вчора ще такого не відбулося. Я телефонував людині, вчора це такого не було. І на понеділок керівник Крюківського відділу органу виконання державного реєстру повідомив, що вони отримали вказівку не давати жодних пояснень, тому що Центральна виборча комісія, мабуть, буде ще змінювати постанову, ну, не всі задовольняє жорсткі вимоги останньої постанови 793. Більше ніякої інформації в мене немає, час минає, через 10 днів я буду запитувати органи внутрішніх справ щодо обставин, які примусили учнів та студентів чи студентів писати цю заяву. Не знаю, чим це закінчиться, можливо, нічим. Можливо, до терміну 10 днів, які повинні минути, щось зміниться в постанові і дії керівного складу клуба не будуть правопорушені. На сьогоднішній день вони зробили все дуже правильно по 57-й постанові. Або, зараз скажу, да, 57-й постанові. Там є план навчання, є наказ, згідно з яким 250 студентів повинні прийняти участь в фестивалі, які відбудуться саме в день проведення виборів в місті Київ. Все правильно. Все правильно по 57-й постанові, яка скасована 893-й постановою. І якщо брати за законом все, то в понеділок, тому що все відбулося в другій половині дня п'ятниці, в понеділок представники органів ведення державного реєстру повинні були скасувати та вилучити видані посвідчення. Але вони зранку отримали вказівку нічого не робити, очікувати вказівок. Ви вважаєте, що вони повинні були скасувати видані посвідчення в зв'язку з тим, що їх відібрали у дітей, правильно? Ні. В зв'язку з тим, що в п'ятницю, коли вони видавали, вже діяла постанова, яку вони ще не отримали. І вони не могли вже за цією постановою це видавати. Фактично, ця нова постанова не дає права учасникам фестивалю, ну, тобто причин отримати відкритні талони для участі фестивалю просто не дали. Скажіть ще раз, будь ласка, який округ це в Києві буде? Не готовий, можливо, 122, не готовий. Це Гортожитомирська область. В його приміщенні дві виборчі дільниці, саме на цій виборчій дільниці, на одну та другу. А якісь адреси чи щось? Мабуть, що адреса дуже відома, тому що якщо, коли я був в Центральній виборчій комісії, я повідомив нашого куратора про обставини, він не здивувався, про цей бардак вони знали, він підтримав мої дії, сказав, що все цілком правильно. Було б решта гірше, якщо б замовчував. Ну, це Солом'янський район, так? Мабуть, що так. Я не знаю. Я не знаю. Де ж розташовано гуртожиток МАУ, я не готовий сказати. Добре, спасибі вам.